Доброго всім вечора, любителів черрі амулета. У нас вийшла така фігня, що ми поміняли в черрі амулет Фередо, після чого у нас не було вижиму. Коли ми знімали коробку, в задній кришці коробці є отакий сальник. Не сальник, а підшипник. Ось така штучка є. І в тій штучці стоять отакі шарики, і вони мають дві обойми. Коли ми витягували коробку, ті шарики вилетіли нам і попали всередину в кришку. Причому, що ми поставили нове Фередо, і після того вижиму не було. Тоді я подумав взяти шток, який йде через цілу коробку. І він вижимає, там така є пластинка, скажімо, чашка, він сідає в ту чашку і вижимає. Я подумав, що шток закороткий, я його трошки наварив. Коли я його наварив, почали ми складати назад коробку. І побачили, що всередині в кришці, там всередині, попали ці шайбочки і ці шарики. А воно через то попадає туди, тоді шток стає коротший на, скажімо, сантиметр, і після того немає сцеплення, нема вижиму. І коли ми то розібрали, ті шарики були всередині. Якщо були б не додивилися до тих шариків, були б наварили шток, і з часом ті шарики попадають в коробку, і тоді ломить зуби, коробку і все остальне. Зато я розказую, щоб ніхто не помилився на такій помилці. І після того ми вставляємо шариковий підшипник. Перша втулка вона має виямку, на яку сідає шток. Ставимо ми її в пластмаску. Тоді ставимо шарики. Теж. Там воно має виямку, воно має сісти своєю стороною. І ставимо третю шайбочку. То все зажимаємо. І тоді вставляємо, після цього вставляємо сюди в кришку, де є упорний. І коли нажимаємо, і воно все в нас буде працювати гарно. Так що, коли будете розбирати коробки черрі амулета, вважайте, щоб не повилітали шарики, або будете міняти коробку. На тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки.